це опорний заклад освіти, який вміщує в себе 500 учнів. Звичайно, що нам потрібно укриття, вартість його приблизно 2 мільйони євро, яке саме може витримувати пряму ракетну атаку. І діти не будуть спускатися зі школи туди, а безпосередньо у нас будуть проходити навчання там. Нам потрібно розбудувати безпечну освітню мережу. Це майже 1500 укриттів різного типу. За цей рік плануємо запустити навчання лише в двох районах. І зараз за допомогою Євросоюзу йде мова про побудову 6 таких сховищ. І один з них може розташовуватись у Харківському регіоні. Ми розуміємо, що масштаби наших потреб, вони набагато-набагато більші, ніж те, що ми можемо запропонувати. Але це непоганий початок і товчок для інших. Ми побачили, скільки зусиль прикладається з боку міста, з боку області для того, щоб життя тут продовжувалося. Щоб діти ходили в школу, люди могли гуляти по вулиці спокійно, наскільки настільки це можливо в умовах, які в нас є.